війни я дуже любив грати в футзал і саме діяв на позиції воротаря. Я сам з Хмельницького. Десь за півроку до початку війни, скажімо так, почалися багато розмов про те, що війна неминуча. Що якщо почнеться війна, то я відразу ж піду у військкомат, у ТЦК. Ми поїхали на схід, де почались повномасштабні бойові дії. В квітні 23-го року мій батальйон захищав місто Бахмут. Було гаряче. На той момент це була найгарячіша точка світу. Неподалік від мене пролунав вибух. Можливо, це був снаряд, можливо, міна, хоча я не чув свисту міни. Два осколка дуже сильно пошкодили мою руку. Побратим наклав турнікет, а якби не наклав, то вже би не розмовляли. В евакуації довелося чекати дуже-дуже довго. Це дуже дорого мені коштувало. Лікарі не змогли врятувати руку. Потім, коли я зазнав втрати руки, і дізнався, що створюється така команда для людей з ампутаціями. Згідно правил, якраз таки польові гравці мають діяти з однією ногою, так на милицях. А якраз воротарі мають бути з однією рукою. Так вийшло, що в мене позиція не змінилася. Захищаю ворота. Це є, значить, і фізична реабілітація, і психологічна, тому що під час гри ти реально забуваєш про свої як особисті проблеми зі здоров'ям, так і про ті проблеми, які вже 10 років є в нашій країні. Ти пам'ятаєш, що є там рахунок 3-3 і треба виграти 4-3. Нас забезпечили повністю всією формою, екіпіровкою. Нам забезпечують там проїзд, проживання, харчування, вітаміни різного роду. Такий хороший професійний підхід. Хлопці знають один одного давно, скажімо так, багато хто перебував в одних і тих же реабілітаційних центрах, шпиталях і тому подібне. Христос рождається. Всіх вітаю, перш за все, в нашому центрі Воско в імені отців Салезіан. Дуже приємно і гарно, що вас бачите всіх тут, особливо наших футболістів, наших воїнів. Ми брали участь в одному турнірі в Швейцарії. І там кожна команда, яка брала участь, мала провести з собою таку ж інклюзивну команду. Власне, інклюзивні команди мали між собою окремий турнір. І, власне, тоді я перший раз побачив команду АМ-футбольну, яка представляла французький Марсель. І для мене це було таким відкриттям. Але суть в тому, що я зрозумів і побачив, що така команда потрібна також і в Україні. Це є актуальність, і це є виклик сьогодення, на який потрібно відповідати. Почали шукати тренерів, психологів, реабілітологів, які би нам радили, як правильно це зробити. І у вересні місяці ми попробували, і нам в якійсь мірі ця ідея почала розвиватися добре. Спорт – це є один з чинників, через який справді згромадження пробує і старається виховувати не тільки, звісно, фізично, але і духовно. Відповідно, ці команди, які є нашими командами, які беруть участь
у різних чи чемпіонатах, чи тренуваннях вони мають, крім спортивної частини, мають також і духовну частину. Це є формаційні зустрічі, катехізації, реколекції, дні віднови духа. Просимо вас оплесками вітати кожного із учасників цієї команди. Отож, перший гравець команди, якого зустріли тренер та отець Михайло в реабілітаційному центрі Superhuman, це Костянтин Кашула, капітан команди, гравець збірної України. Микола Гатала. Сергій Іванов. Мар'ян Трач. Олександр Берта. Для всіх побратимів, які от будуть дивилися наші тренування, матчі, старайтеся під той не падати духом, це є в першу чергу, підстраюватися під це, і долучатися до нас, так, і старатися теж і грати, попадати в різні команди, бо будуть теж багато відборів, є буде молодші команди відбору, потім будуть середущі, і вже будуть типа на вищу, які будуть перед цей. І найстараються пробувати, бо тому що кожен з нас, які побратими тут знаходяться після поранення, то вони теж це все так не було дуже швидко. Ну, бувало місяцями так, бо тому що дуже багато людей хочуть дуже швидко стати на ноги. Ну, це трошки, все треба мати час і терпіння, а ми їм будемо давати заохочення. Тренер до нас каже, хлопці, 3 години? От 3 години ми ось ту нагрузку даємо на все повністю тіло. Так. Перша команда у світі, яка тренується на снігу. Попереднього досвіду, наскільки мені відомо, немає. І навіть наші закордонні друзі дивуються, як ми тренуємось на снігу. Але насправді хлопці добре тримаються, вони не падають на милицях. Готуємось до чемпіонату, одного з топ-чемпіонатів Європи, чемпіонату Польщі. Оскільки команд в Україні ще немає, працюємо спільно з асоціацією футболу для людей з інвалідністю над тим, щоб створилися в Україні ще команди, і ми могли започаткувати чемпіонат України серед команд, де хлопці мають ампутації. Вони побачили для себе в житті якусь певну мету. Хтось хоче потрапити в збірну, хтось зрозумів, що завдяки спорту можна і далі жити, і мотивувати себе до перемог. У кожного різна мотивація. А приїжджають до нас хлопці навіть за 300 кілометрів до Львова, з Ужгорода, з Волині. Під час збору нашого теперішнього є навіть хлопець з Києва, який живе в Києві, але проходив реабілітацію у Львові і доєднався до нашої команди. Тому це така, скажімо, збірна України не тільки як гравців, а так і територіально, де вони мешкають. Доїжджаю з міста Ужгорода 300 кілометрів. А потім після тренування обратно їду до Ужгорода. Я після поранення не думав, що буду займатися футболом. А тут бац, я обратно граю в футбол. Це для мене дуже приємно. Я буду продовжувати займатися футболом, надихати.